Вітаю! Володимир Зеленський завершує свій візит до Сполучених Штатів. Робоча поїздка на сесію Генасамблеї ООН перетворилася на подію, за якою стежили чи не всі західні та європейські ЗМІ. Особлива увага була прикута до двосторонньої зустрічі лідерів України та США. Адже їй передував скандал, який тепер загрожує Дональду Трампу імпічментом. Всі деталі у власного кореспондента сьогодні у США Анни Левицької. На Генеральну асамблею ООН до Нью-Йорка з'їхалися представники ледь не всіх країн світу. Однак найбільшу увагу у ЗМІ приділили саме українському лідерові. Ім'я Володимира Зеленського не сходить зі шпальт головних американських видань. А все через липневу телефонну розмову із Дональдом Трампом. Про неї стало відомо через скаргу одного зі співробітників американської розвідки. Президент Трамп використав частину телефонної розмови, аби просунути свої особисті інтереси. Точніше, прагнув тиснути на українського лідера, аби той допоміг з перевиборами у 2020 році. Зі скарги Адаму Шифу, голові комітету Палати представників з розвідки. Далі події розвивалися надзвичайно стрімко. Трамп тільки не встиг виступити на сесії Генасамблеї у Нью-Йорку, а у Вашингтоні вже запустили процедуру імпічменту. Це сталося за день до двосторонньої зустрічі між лідерами України та США. Російські журналісти ширили чутки, мовляв, перемовини під загрозою зриву і швидше за все не відбудуться. Та зустріч не лише відбулася, ба більше. Перед нею лідери замість протокольного потискання рук поспілкувалися з пресою. Краще на телебаченні, ніж телефону. Від жартів переходить до серйозної заяви. Він, як президент, не може втручатися у демократичні вибори іншої держави, як і чинити тиск всередині своєї. У нас незалежна країна, незалежна Генеральна прокуратура, і я ні на кого не можу тиснути. Така моя відповідь. Я нікому не дзвонив. Не дзвонив Генеральному прокурору і не тиснув. Американського лідера питають, чи будуть Штати продовжувати надавати військову допомогу. Вже надають, відповідає Трамп. Ми дали багато грошей. Я дав вам протитанкові установки, тоді як президент Обама вам відправляв покривала та подушки. А я вам дав протитанкові установки. Багато людей не хотіли цього робити, але я це зробив. Допомога і далі триватиме, запевняють в українському кокусі Конгресу. Це неформальна група політиків, яка відстоює інтереси нашої держави. США через Конгрес дають Україні ресурси, аби вона могла допомогти собі захистити себе від російських атак. Гарантії того, що ми відстоюємо Україну, такі ж сильні сьогодні, як і завжди. Окрім військової підтримки, Україні потрібні й інвестиційні. Сьогодні зранку у президента України зустріч з представниками ділових кіл. А вже ввечері за місцевим часом Зеленський летить додому. З Нью-Йорка Анна Левицька, Владислав Смілянець. Сьогодні американське бюро каналу «Україна».